їдемо ми по буряки і по цей, і по гарбузи до сусідки, вона нам віддає. А чому б не забрати? В нас коровки люблять яблучка. От. Тобто хочемо забрати. І будемо давати коровкам, виберемо, які там хорошенькі, то ще дітки поїдять, а які вже не, ну такі вже подгуляючі, як то скажемо, то віддамо коровкам. А на сьогодні причосочка. Малим подобається, коли я так роблю. Так що такі справи, чекайте. Покажу вам зараз яблучка і гарбузи. Приїхали ми на нашому помічничкові. Куди ж ми ж без нашого помічничка? Без нашого зубрика. Так що ось таке. Я зараз вам покажу яблучко. Ось яблучко є. А гарбузи на городі, да? От. Ну все, всім привіт. Чекайте, ще покажемо вам гарбузики. Диви, де гриби усюди, гриби виросли. Подвір'ї. Далеко ходити не треба. Зараз ми наберемо і підемо на гарбузики. Ось наші гарбузики, вже наші, нам сусідка віддала. Ну, куди ж ми без бровка нашого охоронця? Ось так, зараз ми їх по мішки положимо і будемо переносити. Уже не буду вам показувати, як ми в мішки грузимо, носимо, то да сьо. Коротше, будемо займатися. Всім дякую, що підписуєтеся, дивитеся, лайкаєте. Підписуйте, дивіться, рекомендуйте. І пока-пока! Та виключай.